Зупинка Мала Морська в обидва боки руху проспектом Центральним. Під час другої за день зливи має такий вигляд. Олена Токарєва на своєму авто приїхала на прийом до лікаря. Припаркувалась. До дождя. Зайшла в медицинський центр. Приїхала ще до дощу, зайшла в медцентр, пройшла обстеження. Машина стоїть не так, як я її запаркувала. Є відео, як її штовхали. Вона поплила. В підсумку в мене повний салон води. Я викликала евакуатор і повезу її на сервіс. Що саме далі, я не знаю, але я буду звертатись до суду. Хочу цю справу підняти, бо ось це нікуди не годиться. Поряд стоїть ще декілька автомобілів з такими самими ознаками підтоплення. За словами юристки Ольги Савицької, власники автомобілів мають встановити суму збитків та визначити особу, юридичну або фізичну, яка за це відповідатиме. На підприємстві «ЛУ Автодоріг», яке обслуговує ливневі приймачі та колектори, про підтоплення ділянки вулиці говорять так. Там, де раніше бані воєнні були, йде стройка. Там, де раніше лазні були, триває будівництво. Весь їхній непотріб приплив у ливнівку. Он, подивіться, що припливло. Закрило все, запакувало. Ось результат. Тепер прийшла техніка. Будемо все це завантажувати і вивозити. На будівельному майданчику спілкуватись з журналістами відмовились, пославшись на те, що на місці самі працівники. А це друга набережна, район перехрестя з Троїцькою. Через годину після ранкової зливи має такий вигляд. О 8 ранку в соціальних мережах та групах користувачі ділились відео затоплених проїзних частин. Потихонечку пливемо, страшно катається. Залилось сильно. Поворот Кірова перед п'ятихатками. Акуратно. На другій набережній ливнеприймачі відсутні. Їх там ніколи не було та чи будуть – невідомо, розповів головний інженер комунального підприємства «ЛУ Автодоріг» Павло Лаврєнтєв. Було підтоплення. Було сильне підтоплення на Троїцькій, у районі Веламу. Причина цього, коли будували епіцентр на Херсонському, ви знаєте, яка там територія велика, вся вода там збирається і йде в їх зливовий колектор, який йде Троїцькою і врізається у нашу ливнівку у районі другої набережної. Сьогодні було стільки води, що у районі другої набережної вирвало кришку колодязя. Її просто зірвало, і тому вся вода пішла до Веламу. Кришку відремонтують, а врізка супермаркету до комунальних колекторів законна, додав Павло Лаврентьєв. Тепер цей сток на балансі «ЛУ Автодоріг». Інші підтоплені ділянки, як на розі проспекту Центрального та Садової, третьої Слобідської, утворюються через відсутність зливового колектору, замість якого використовують чавунну трубу старого водогону. Зливоприймальні колодязі можуть засмічуватись, що є також причиною високої води на дорогах та тротуарах. У цю зливу три бригади ми випустили на лінію. У плащах, резинових чоботах, як це зазвичай робиться. Під час зливи місто розділене на маршрути. І три бригади займались очисткою. Їздили, перевіряли. Дощі триватимуть до кінця тижня, розповів провідний синоптик Миколаївського гідромедцентру Роман Мурмило. Над нами зараз, над півднем України, власне над Миколаївською областю, утворюється циклон, який і буде керувати погодою весь тиждень, десь до 18-19 числа. Найбільш інтенсивні дощі ми розраховуємо сьогодні, завтра і 17 числа. Починаючи з 18 числа, їх інтенсивність буде вщухати. І десь до наступних вихідних, до Дня Трійці, вже буде погода без опадів. Для червня та травня погода така характерна, додає синоптик. Єдине, що не дуже характерно, у нас перші 10 днів випало дуже багато опадів, десь 300-300% по області від норми, і температурний фон був на 2-3 градуси нижче норми. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.